А у нас буде відбуватися дискусія, яка говорить про те, чим і громада, і взагалі прості люди можуть допомогти в звільненні політично мотивованих заарештованих в'язнів на території Росії та Криму. Будь-яка людина може допомогти. Вони знаходяться в такому стані заключення, де максимально їх відгороджують від будь-яких контактів і максимально внушають такий моральний пресинг про те, що про вас всі забули, ви нікому не потрібні, Україна про вас забула. Саме тому дуже важливі прості контакти. От є у мене рідний брат Женя Панов. Він дуже активна людина з дуже активною громадянською позицією. Коли почалися всі ці терористичні захоплення на сході України, він організував місто Енергодар, це Запорізька область, він організував самооборону. Коли ця небезпека пішла, він разом із своїми цими друзями, вони пішли добровольцями в АТО. Рік вони прослужили в АТО, він повернувся з АТО, заснував громадську організацію захисників України і почав займатися тим, що допомагати волонтерити, возити туди там в АТО там медикаменти, речі, продукти і так далі. І одного разу, ну от в серпні, я дізнаюся про те, що Женя кудись зник. Декілька днів про нього нічого не було відомо, це початок серпня. І потім ми дізнаємося з російських ЗМІ про те, що сталася якась там начебто планувалася диверсія в Криму. І що Женя Панов є керівником цієї диверсійної групи. Коли вже показали відео, то зрозуміли, що це він. Шок такий був. Знаєте, перші були дії направлені на те, щоб власне наша держава визнала, що наш громадянин зараз утримується в Росії. Його 10 днів там не давали їсти, не давали пити, що його готували, що він там просидів ці 10 днів з мішком на голові десь. Да, там. Тобто він не розумів, що це день чи ніч, чи де він знаходиться. Тобто це були там катування током, це були знущання іншого роду, були там спроби сексуального знущання. Як тільки про це стало відомо, що були катування, що справа сфабрикована, що є дійсно докази цього, його вивозять з Криму, його вивозять з Сімферополя. Ми не знаємо, куди його вивозять, ми дізнаємося, що через тиждень тільки ми дізналися, що він в Москві. За весь цей час єдине, що я отримав від СБУ, це відписка на мою заяву про те, що ваша справа знаходиться там, і ці формулювання там міждержавні, міжконтактні, переговорні, якісь там процеси. І все, що то за там такі процеси, і все. Тобто, насправді, чесно кажучи, от стільки уваги, правозахисники міжнародні організації, то само собою, а стільки уваги з боку держави, як від українського консула в Москві, от у мене не було ні від кого, і те ж саме чую від інших родичів. А так, інші говорять, що працюють. Але якщо не будуть про неї говорити, ніхто про них згадувати не буде.